Весна вже прийшла, а відповідно треба задуматись про утилізацію нарізаної деревини. Тут вам у нагоді стане подрібнювач КС500WS. Продуктивний та зручний у використанні бензиновий агрегат. Сьогодні ми оглянемо його комплектацію та характеристики. Подивимось на нього у роботі, а також ви отримаєте покрокову інструкцію з його збірки та поради по догляду та експлуатації. Перед переглядом обов'язково підтримайте наш канал своїм лайком та підпискою. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! Техніку Кьонер Сонен ми вже неодноразово оглядали на цьому каналі, тому сильно загострювати увагу на тому, хто вони такі, ми не будемо. Та якщо коротко, то це перевірений німецький бренд. Він вже давно затвердив своє ім'я, мабуть, в першу чергу за рахунок широкого асортименту надійних генераторів та зарядних станцій, які були актуальні на нашому ринку. Окрім енергетики, вони також працюють у напрямках автообладнання та садово-паркової техніки. Останній активно розвивається. У асортименті вже є власна лінійка акумуляторного інструменту, бензинові культиватори, мотопили та подрібнювачі, про один з яких сьогодні й говоритимемо. Огляд подрібнювача КС500WS ми почнемо з його комплектації, і скажу відверто, вона мене тут здивувала. До неї входять свічний ключ, інструкція з експлуатації, а також повний спектр засобів персонального захисту. Це маска з полікарбонатним екраном для обличчя, навушники та рукавиці з міцної тканини. Для комфортного зберігання та транспортування усього цього навіть додали мішечок з тканини. Його можна носити як пакет, так як портфель. Сам подрібнювач поставляється у дерев'яному ящику у повністю розібраному вигляді. При цьому клієнти магазину Інструмент Центр завжди отримують вже повністю зібрану техніку. Це стосується як самовивозу з магазину, так і відправки новою поштою по всій Україні. Тож, якщо підбираєте для себе новенький подрібнювач чи будь-яку іншу техніку, переходьте на наш сайт за посиланням у описі чи за підказкою. Але для наших глядачів на YouTube я записав інструкцію зі збірки цього агрегату. Процес насправді доволі простий. Для цього вам знадобиться базовий набір інструментів, рекомендую автомобільний, та додаткова пара рук. Тож рекомендую попросити про допомогу когось зі знайомих або друзів. А тепер оглянемо ті компоненти подрібнювача, які поставляються демонтованими. Серед них наступне: передня опорна стійка, до якої також додаються гумові ніжки, задня опорна стійка з вісями для колес, самі колеса, бункери для прийому гілок, та горловина для викиду готової маси. Ну і звичайно ми матимемо комплект кріплення для збірки усього цього докупи. Тепер перейдемо до збірки. Починаємо зі встановлення опорної стійки та перед цим прикручуємо до неї гумові подушки. Фіксуємо їх болтом під шестигранник розміром 6 мм. З іншої сторони затягуємо гайкою на 13 мм. Не забуваємо про шайбу під гайкою. Після цього монтуємо стійку на спеціальне посадкове місце болтами на 13 довжиною 30 мм. З обох сторін кладемо шайби, а зі сторони гайки додаємо ще й гровер. Зі зворотньої сторони фіксуємо стійку для колес. Виконуємо це болтами на 13 мм довжиною 70 мм. Шайби та гровери ставимо за тим самим принципом. Після встановлення стійки ставимо агрегат на колеса. Монтаж робиться у наступному порядку. Шайба, колесо, потім знову шайба. І затягуємо гайкою на 24. Затяжку варто робити таким чином, щоб не перетиснути колесо і воно мало можливість обертатись. Тому на всяк випадок перевірте та послабте за необхідності. Коли подрібнювач впевнено стоїть на опорах, переходимо до сопла та бункеру. Сопло для викиду встановлюємо на посадкове місце та фіксуємо болтами на 13 мм довжиною 20 мм. Знову ж таки не забуваємо про шайби та гровери. Затягувати варто зірочкою, тобто по діагоналі. Так буде можливість рівніше поставити сопло. За тим самим алгоритмом встановлюємо бункер для прийому гілок. Не забуваємо підключити контакти кнопки аварійного вимкнення, що знаходиться на корпусі бункера. І на цьому все. Вітаю! Тепер ви знаєте, як зібрати бензиновий подрібнювач КС500WS. Модель не потребує додаткових налаштувань або регулювання ножів. Просто отак зібравши, ви вже можете пускати його в роботу. Але обов'язково додивіться відео до кінця, щоб знати, як це правильно зробити. А зараз перейдемо до огляду технічних характеристик агрегату. Огляд характеристик інструменту почнемо з двигуна. Модель оснащена фірмовим 4-тактним бензиновим мотором Кьонер Сонен КС230. Потужність його заявлена 6,5 кінських сил. Об'єм 196 см кубічних. Частота обертання 3600 обертів на хвилину. Запускається вручну. Двигун відповідає сучасному екологічному стандарту Євро 5. Об'єм паливного бака 3,6 літри. Об'єм масляного картеру 600 мл. Ріжучий механізм складається з двох ножів, виготовлених із високоякісної легованої сталі. Частота обертання ножів 3000 обертів на хвилину. Максимальний діаметр подрібнення однієї гілки 30 мм.
Якщо подавати гілки жмутом, то агрегат зможе перемолоти пучок діаметром до 76 мм. Перемелені гілки будуть викидатись у вигляді тріски довжиною 10-15 мм. Така тріска зможе бути використана як підстилка для худоби, органічне добриво у вигляді компосту та для виробництва паливних брикетів. Габарити подрібнювача наступні: довжина 1,5 метри, висота 1,3 метри, ширина 74 см, вага становить 95 кг. Клас захисту компонентів агрегата IP54M. Це означає, що він здатен працювати у запиленій та вологій місцевості, витримати значні механічні впливи, удари та падіння, та навіть працювати під дощем. Оглянувши характеристики, можемо перейти до зовнішніх та конструктивних особливостей. Конструкція подрібнювача сама по собі типова, але від того не менш зручна. Зі сторони оператора ми маємо зручний широкий бункер для завантаження деревини. На цьому ж бункері розміщена аварійна кнопка вимкнення на випадок зажовування деревини чи будь-якої іншої непередбачуваної події. З міркувань техніки безпеки додано також шторку всередині для захисту користувача від тирси, що може вискакувати в процесі роботи. Бункер має виїмки на корпусі, в які ви можете вхопитись для транспортування подрібнювача. За рахунок низького центру ваги робиться це дуже легко. Вам достатньо просто перехилити на себе агрегат і все. Котитись дозволяють пневматичні колеса діаметром 12 дюймів. Вони забезпечують хорошу прогідність як по щебню, так і по ґрунту. Широка вісь дозволяє вам маневрувати як заманеться. Патрубок виходу маси має забрало для регулювання кута викидання. Двигун оснащений паперовим повітряним фільтром з поролоновим захисним шаром. Корпус глушника вихлопної системи має металеву решітку для захисту від механічних ушкоджень. Загалом товстий метал, якісна збірка та продумана ергономіка лишають гарні враження про пристрій. Із зовнішніми особливостями закінчили, тож перейдемо до практичних порад. Спочатку пройдемось по процесу запуску агрегата. Мотор подрібнювача запускається дуже легко. Для початку заправляємо пальне та мастило. Після цього перемикаємо вимикач на двигуні у робоче положення. При запуску мотора варто перекрити подачу повітря на карбюраторі, щоб двигун взяв більше палива на старті. Після цього відкриваємо кран подачі бензину і вже після цього можна одним ривком заводити мотор. Після запуску повітряну заслонку відкриваємо. І тепер подрібнювач готовий до роботи. При експлуатації подрібнювача обов'язково потрібно дотримуватись правил техніки безпеки. Працювати варто у рукавицях та захисному екрані для обличчя, щоб не отримати ніяких травм. Комплектні наушники також рекомендую одягати, щоб захистити вуха від звукового навантаження. Повірте, з ними працювати набагато приємніше. А завантажувати гілки потрібно товстішою стороною вперед. Якщо це дерево, то стовбуром вперед. Також я, як і завжди, зауважу на необхідності використання якісних паливно-мастильних матеріалів. Бензин для нього варто купувати на перевірених заправках. Марка бензину А95. Що стосується мастила, то використовувати варто оригінальну оливу 10В30, вона ж САЯ-30, або 10В40. Бажано обирати мастило, призначене саме для легких чотиритактних двигунів. Вони мають необхідні присадки та температурний режим, який допоможе моторам такого типу працювати без проблем. Перша заміна мастила робиться після обкатки, тобто 10 мотогодин роботи. В подальшому заміна робиться раз на 50 мотогодин або ж раз на рік, якщо потрібність стільки не відпрацьовує. Для відкачки старої оливи із заливної горловини можна використовувати спеціальний шприц. Також необхідно слідкувати за повітряним фільтром. Очистка робиться раз на 20 мотогодин. А заміна по мірі зносу. Механізм подрібнення агрегату теж потребує обслуговування, про це не варто забувати. По-перше, його необхідно регулярно чистити. Бажано після кожної експлуатації. Це можна зробити пилосмоком або щіткою. Потрібно повичищати бруд, що накопичився під час роботи. Якщо цього не зробити, то бруд засохне, що в майбутньому може призвести до пришвидшеного зносу ріжучих клинів. Так, варто в цілому слідкувати за станом ріжучих ножів. Вони у даному випадку мають двосторонню заточку. Тому, коли затупиться одна сторона, можна буде перевернути і працювати гострішою. А коли затупляться обидві сторони, можна буде замовити нові ножі. Уваги потребує і привідний ремінь. Він знаходиться на правій стороні від оператора. У випадку, коли ви запустили двигун, але ножі не обертаються, це означає, що його потрібно або замінити, або натягнути. Також замінити його потрібно, якщо ви запустили подрібнювач і чуєте характерний свист, який не притаманний йому при звичайній роботі. І на цьому з порадами все. Можемо переходити до висновків. КС-500WS – це подрібнювач, що стане у нагоді власникам великих ділянок з приватними будинками, фермерам, а також чудово себе проявить у комунальних роботах. Завдяки потужному двигуну на 6,5 кінських сил робота буде робитись легко та швидко, що зекономить ваші зусилля та час. Серед головних переваг – мобільність, стійкість, великий паливний бак та безпека під час роботи. Крім того, вихідна фракція тріски 10-15 мм ідеально підходить для мульчування або паливних потреб. Якщо ви шукаєте ефективне рішення для утилізації гілок та деревини, КС-500WS стане чудовим вибором. Якщо після перегляду відео у вас лишились питання стосовно обслуговування чи експлуатації даного агрегату,
телефонуйте нам за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Також можете оглянути увесь асортимент подрібнювачів у нашому онлайн-магазині за посиланням у описі або у підсказці. Якщо маєте можливість, завітайте особисто у наші магазини у місті Обухів за адресами вулиця Піщана 1Б та вулиця Київська 113/6. Отримаєте чудову консультацію по інструменту, вип'єте кави та матимете можливість особисто оглянути інструмент. Обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі, напишіть свою думку у коментарях до цього відео та підтримайте наш канал своєю підпискою. Мене звати Сергій, ви дивились Інструмент Центр. До зустрічі!